Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди. У цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і звичайно, чому в цей понеділок було по-іншому, друзі. Буде так само. І сьогодні нашою гостею стане, я думаю, давно вже вам відома і тільки з позитивної сторони. Голова Ліги антитрасту, головна контент-менеджерка, так би мовити, західного західної і не тільки інформпростору Агія Загребельська. Привіт, пані Агія, привіт, привіт, Богдана. Привіт. Ну, власне, як завжди, у нас такі, знаєш, тобою та контрольні випуски, коли обговорюємо що ж міняється про те, теми та в принципі одні й ті самі за великим -то рахунком. Ну, але слухайте, за великим рахунком, мені здається, у нас і так достатньо буремне життя, щоб ще теми нові з'являлися. І так достатньо того, що є, як на мій смак. Ну і тому я думаю, ми сьогодні проговоримо кілька великих тем, звичайно, Іран. Що там відбувається, проговоримо передень в виборів в Америці, тобто в США. От, поговоримо, звичайно, візит товариша Шольца в Китай і чого нам очікувати від G20, і так, далі, і так далі. Я думаю, ну там і далі по ситуації. Яка з цих тем тобі подобається найбільше? Скажи, будь ласка. Я не знаю, ти знаєш. Ми е, на відео видно мене чи ні? Видно, але ти бачиш, що в мене якраз футболка на першу тему. Тому пропоную почати з першої. Ну у тебе там тільки видно «Stand with», а далі е, у, а, нічого а не зрозуміло, ти... але дуже цікаво. А я зрозумів. Е, я вже не буду так, підніматися. Е, ну так да. <рес> були різні варіанти. Окей, ладно. Е, ну іран так Іран, не питання. Ну, тому що просто насправді, якщо чесно, я розумію, от зараз я по собі це сижу, дуже складно насправді якось нормально ставитись до цієї країни, тому що ну, ми маємо розуміти, що чималу частину проблем нашої от саме, саме тиловим інфраструктурним об'єктам нанесли саме іранські ці дрони. Ну і плюс ще, вибачте, якщо дійсно в Росії з'являться іранські балістичні ракети, ну тоді я цілком допускаю, що блекаут у нас буде. І це буде гуманітарна катастрофа, екологічна катастрофа. І все це зробить іранці. Я розумію, що треба, звичайно, ставити, напевно, не ставити, точніше, знак дорівнює між квір і іранськими людьми, але, знаєш, ну, тіпа, в холодному, знеструмленому місті без світла, газу, води, зв'язку і можливості нормально жити, якось за великим рахунком може. От тому розкажи, будь ласка, що там дійсно відбувається, що говорять про ці кляті ракети, ну і так далі, і так далі. Взагалі, все на цю тему, тому що справді дуже цікаво, що ти бачиш, чуєш, знаєш. Ну і тим більше, що твій светер має означати. Я розумію, що це дуже складно розділити народ і владу в будь-якій країні і відноситися абсолютно по різному, причому кардинально по різному до народу і до влади. Але ось історія з Іраном, це саме та історія, коли ми маємо відділяти владу від народу, тому що та революція, яка триває в Ірані, вона якраз і в тому числі в наших інтересах, і про нас в тому числі. Тому що якщо ми подивимося на гасла цієї революції, на символіку цієї революції, на те, як проходять процес протести для прикладу за межами Ірану в європейських столицях, в Сполучених Штатах Америки в інших країнах, то на більшості революції, де куди виходить на більшості протестів, куди виходить іранський народ, переселенці, іранська діаспора, також присутня українська символіка, українські прапори, і вони в своїх гаслах, в своїх закликах, в своїх промовах згадують Україну. Вони критикують свій режим за те, що вони постачають Путіну дрони за те, що вони розробляють ядерну зброю, за Підтримку Росії, і вони підтримують е Володимира Зеленського, український народ, тобто вони постійно про це говорять. Тому ми маємо абсолютно різні позиції з одного боку іранського народу, з іншого боку іранської влади. Ну але ж вибачте, та влада звідки ж взялась? Знаєш це як от сказати, чи винна, наприклад, Росія в існуванні Путіна? Да, винна. Чи винний був український народ, тому що він обрав Януковича? Винний. Тобто, ну і так далі, розумієш. Тобто, тут така історія. Це ж не якісь там непонятні люди, які їм там, знаєш, там. Почкаванням народилися, і вони ніякого стосунку до Ірану не мають. Це такі ж самі іранці. Ну, типу, ну це чи, чи ти вважаєш, що це не так? Я зараз не кажу по перше, про вину, а тому що ми можемо, якщо ви говорите про вину, то ми можемо зануритися в 78-79 mm, рік. Ну да коли батьки оцієї молоді, яка сьогодні протестує, вони привели до влади оці, mm -hmm. оці к цей режим. Звичайно, я не сказала б, що вони обирали вже хамінеї. Тобто останні вибори, вибачкамінеї Раїсі, останнього президента, останні вибори, багато хто писав, що вони були сфальсифіковані. А тому от говорити про те, що вони останню владу саме обрали тут навряд чи це буде коректно. Але те, що вони стояться на початку народження саме цієї клерикальної влади, що вони їх привели фактично, вони їм дали цей вплив. Так, ти абсолютно правий. Але ж ми зараз говоримо не про вину, ми говоримо про варіанти виходу із ситуації. Якщо говорити, яким чином ми, ми Перешкодити, тому щоб е, Іран постачав Росії, для прикладу ракети, то один з варіантів е, того, щоб, е, що зробити, щоб цього не сталося, Іранська революція має перемогти. Це один з варіантів. Другий варіант звичайно, тиск міжнародної спільноти. І перш за все, давай говорити відверто на Китай. Тому що, якщо Китай е, скаже е, Хамінею. Що Іран не має постачати Росії ракети, то Іран не буде постачати Росії ракети. Якщо Китай скаже Хамінеї Сідзінпін, що Іран не має постачати Росії дрони, то Іран не буде постачати Росії дрони. Чому тому, що економіка Ірану на 50% плюс відсотків сьогодні залежить від Китаю? Тобто, якщо ми подивимося на торгівельний баланс Ірану, то 50% плюс економічної торгівлі, обходу санкцій допомоги. Продажу нафти іранської, в сіру, в чорну і так далі. Це все Китай. Тому а можна це... питання? Вибачте, переб'ю на секундочку. Я просто от ну, не буду казати де, а, тому що це не зовсім відкриті джерела. Мені, власне, вже говорили, що за великим рахунком, саме питання, я не жартую, питання іранських ракет для Росії. Це буде одна з нучі, нечільних тем. На зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня, яка має відбутися, все таки на полях g 20 Мало того, мені говорили знову ж таки, не буду хто, тому можете вважати, що це я просто прибрешу і ляпу язиком. Окей, бо в мене профів немає, точніше пруфи є але я не можу вам їх розказати. Сорі, тому значить, це не інформація, але тим не менше. А ще говорили дуже цікаві речі про те, що нібито питання умовного блекауту в Києві, наприклад. Ну, тому що Київ це найбільш проблемна історія, бо це найбільше місто, очевидно, так, яке дуже серйозно постраждало, на жаль, через ці обстріли. Так от це теж вже політичне питання, яке нібито теж лежить на столі. Наскільки ти погоджуєшся з такою інформацією і з такою, взагалі, постановкою питання? Я б піднялася на кілька сходинок вище, чому Куди? Зрозуміло? куди ще вище? Зрозуміло, що ми дивимося, знаєш, а, а, про на розмову Байдена і Сі, як на розмову, чи буде Іран постачати Росії ракети? А насправді а, я б сказала, мабуть, а, я можу припустити, що вони будуть розмовляти про те, скільки ще часу Пікін буде продовжувати утримувати такі режими, як іранський, як північнокорейський, як російський, дозволяючи їм дестабілізувати ситуацію у всьому світі, тобто іранські ракети Екети для Росії це один з елементів цієї дестабілізації. Насправді, останні роки ми спостерігаємо одну і ту саму картину. А, хто дестабілізує ситуацію на земній кулі? Північна Корея в Нотихокеанському регіоні, Іран на Близькому Сході, Росія на європейському континенті. А хто фінансує ці режими? Китай. Хто дозволяє цим режимам користуватися технологіями новітніми і так далі, хто їм допомагає все це купувати в обхід? Вибач, хто відмиває їх гроші, в яких банках їх брудні гроші, знову ж таки, Китай. І те питання, яке мені здається, яке Байден має піднімати на цій зустрічі з Сі Цзінпіном, Якщо б Китай він констатує, що він за мир, що він хоче заробляти, що він не хоче воювати, що він не підтримує ось таку ядерні погрози Росії. А оцей шантаж російський, російський тероризм. Якщо він не підтримує північно-корейський тероризм, якщо він проти того, щоб Північна Корея стала офіційно ядерною державою, а наступним в черзі став Іран. А Китай же заявляє, що він проти розповсюдження ядерної зброї, що він дуже сумлінний учасник договору про нерозповсюдження, то Китай має припинити підтримувати просто ці режими. І тоді на земній кулі буде мир, і тоді буде стабільна обстановка. І тоді не будуть коштувати, не буде коштувати. Електроенергія дорого, не будуть продовольчої кризи, не буде енергетичної кризи. Світ буде розбуватися, піклуватися про екологію, думати про майбутнє покоління, займатися освітою і всім іншим. Тому так я думаю, що це питання має стояти між Байденом та СІ, тому що це має припинитися. Ну тобто, неможливо так довго хова ховаючись, а, трусити і турбуленти насправді всю земну кулю. Тому а, так вони про це мають говорити щодо блекауто. А, ну, ти знаєш, це мені чимось схоже знаєш, на ядерні погрози Росії. Що Росія погрожувала застосувати ядерну зброю? Зараз вона погрожує зробити блекаут в Києві. Які Тільки випадки? розумієш, що проблема, пані. Ну, ядерна зброя, тут мені, до речі, зверни увагу. За останній місяць, ну, я не, я, в мене є там своя теорія, але окей, не буду її казати, бо знову ж таки пруфів нема. А я ж не какого-то чи пушила з цілімарафона, яка би ляпати язиком, аби. Тому я не буду нічого казати. Але ну, мені здається, що росіяни дуже сильно прикрутили ядерну тематику, Зверни увагу. І якось це дуже цікаво співпало з подіями з Кримським мостом. Але знову ж таки, це тільки моя версія. Я можу помилятися. А також з безпрецедентною перекиданням американських сил в Європу менше з тим мене цікавить. Інше, розумієш, ядерка це така. А от, вибач, з блекаутом, ну скажімо так, це конвенційна зброя. Ну, типу, хто їм завадить обстрілювати далі Київ? Де ніхто. Да, нам дають нове ППО, але от якщо вони дадуть іранські ракети в достатньо серйозній кількості, ну що то ми зіб'ємо, але що то долетить, розумієш? І ну камон, ну, все-таки знаєш, обстріл інфраструктури це не ядерна зброя. Розумієш, це трошки ну різні речі. Так, да, це проблема, для нас проблема. Але для світу це ну окей, ну плохо. Ну в Сирії теж так було. Що ж, жизнь, боль чи ні? По Перше, я б не не робила ні в якому разі порівняння між Україною та Сирією, а я не порівнюю це абсолютно абсолютно різні історії. Богдана. Ну тобто, те, що в Сирії було, я розумію, що це звучить, мабуть, жорстоко дуже. Але має значення, все ж таки регіон, в якому це сталося, має значення, що Україна є кандидатом в а, а, члени Європейського Союзу, має значення, що Україна є партнером НАТО і подала документи про вступ до НАТО. Має значення, що Байден з самого початку, президент Сполучених Штатів, а, обіцяв говорив, підкреслював, що Сполучені Штати будуть разом з Україною, що вони не допустять перемоги Росії. Тобто, це все має значення, і якщо ти знаєш подивитися нас ситуацію з блекаутом Києва, ну давай говорити відверто. Якщо буде в Києві тривалий блекаут, то це суттєво вплине на хід війни. Це може переломити хід війни і це може поставити під сумнів всі розрахунки. Які робилися і Пентагоном, і в Брюсселі, і в Лондоні, і так далі, і всі чудово розуміють, що цей сценарій є можливим, і вони про це розуміли кілька місяців тому, і навіть півроку тому відповідно вони до цього варіанту готувалися. Ти знаєш, мені складно, я не воєнний аналітик. Мені дуже складно сказати, яким чином вони можуть зашкодити, тому щоб це сталося. А я не довга рука. Виключть виключно довга рука. Якщо нам якщо русні з'являються такі ракети. Значить, у нас мають теж з'явитися ракети. Як говорив правильно речник військовий, я не військовий експерт, але тим не менше це очевидні речі. Те, що говорив речник нашого військово повітряних сил пан Юрій Ігнат, ну, найкращий спосіб найефективніше збиття подібного роду балістичних ракет, це знищувати їх прямо на старті. Тобто, грубо кажучи, як тільки ми відслідковуємо, що десь в Білорусі, умовній, чи в якійсь там Сраній Брянщині виїжджає комплекс з цієї дрянью іранською туди тут же має летіти наша ракета. От і все. Тільки так. Ну, а інших варіантів нема. От я що тобі хотіла сказати, що я переконана в тому, що. Ці можливі інструменти, а вони в будь-якому випадку є, які можуть бути використані для того, щоб Росія не зробила блекаут. То наші партнери нам ці інструменти не дадуть або самі їх будуть використовувати. І мова не буде йти про капітуляцію. Дивись, були погрози ядерною зброєю. Навіть в такому випадку ніхто не пішов на поступки. А на сьогоднішній день позиція західних країн вона достатньо чітка. ти зверни увагу: ніхто нам не говорить про те, що ми маємо відмовитися від своїх територій. Ну як, окрім там таких, як Кісінджер або ще когось, я думаю, що ми навіть не маємо їх згадувати. А навіть Кісінджер вже здається такого не говорить. Зверне увагу, навіть Кісінджер вже не говорить. Ніхто нам не говорить про те, що а, ми маємо там а, у відповідь на ці погрози сісти знов ж таки за стіл переговорів. Ніхто про це не говорить. Нам говорять, зробити від, видимість для того, щоб треті країни, ті країни, які сидять на паркані, не думали, що енергетична і продовольча криза повинен повинні України, тому що за тисячі кілометрів не завжди добре видно, як і нам не завжди добре видно, що від відбувається там для прикладу з уйгурами. Тому а, тут я думаю, що точно світ буде чинити опір. Світ світ має інструменти для цього. Не буває такого. Знаєте, що знаєш, що немає а, жодного інструменту для того, щоб зашкодити блекауту. Ні, не є. Просто розумієш. Тут же ж питання от в чому. Ну, як ви пояснити, це питання політичне вже. Тобто, ну нам дають ППО величезне, дякую, супер. Тут взагалі не питання. Я низько вклоняюся за це, це дуже важливо, це те, що треба. Але повторюся, ну я просто тут цитую слова Юрія Ігната, офіційного речника військово-повітряних сил України. Тобто це не політик, це військовий. Причому, вибачте, людина, яка відповідає за свої слова, як показали ці вже довгі місяці конфлікту. Він сказав правду, тобто нам буде дуже складно збивати ці ракети балістичні, бо вони насправді, як це для когось дико не прозвучить, але російські ракети гірше іранських. Іран Справді, до речі, як це смішно не прозвучить, але за рівнем технічним, може, давно вперед пішов від Росії. Це теж правда, не дивлячись на всі санкції і так далі. Але ну він неправильно сказав, найкраще просто збивати їх на їх місці. Але давайте згадаємо, що ці ракети достатньо великої дальності 300 кілометрів, 700 кілометрів. Тобто, вони їх можуть поставити, умовно кажучи, не біля кордону з Україною, а хрін знаде. Помієш, що проблема? І звідти запускати? Відповідно, ну єдиний варіант, значить, щоб у нас була відповідна зброя. А це ми вже говоримо про ті ракети, які можуть бити. І знову ж таки, значить, нам тоді треба приймати рішення і бити по території що не менше Білорусі, а це вже політичне Я рішення. Я зараз не хочу спекулювати по чиїй території ми будемо бити. Ну знов ж таки, тому що мені здається, це там неправильно да, зараз про це говорити. Ну тим більше, там а, явно а, наші з тобою розмірковування, куди потрібно бити. Це виключно знаєш, наші розмірковування. 100%. Але а, я точно ну, впевнена в тому, що якщо дійде до стадії, коли а, ці ракети будуть в Росії, і Росія буде ну і буде стояти питання, що вона може цими ракетами атакувати Україну, то в будь-якому випадку у нас буде достатньо. Ресурсів, от тих, які ти кажеш, да, або якихось інших для того, щоб цьому зашкодити, навіть якщо це зброя дальньої дії, яку нам до цього не давали. Поки що я бачу, що включаються дипломатичні інструменти, і, перш за все, через Раду безпеки ООН, тому що постачання таких ракет Росії буде порушенням резолюції двадцять два року. Радбезу резолюцію за яку в тому числі проголосував Китай, а резолюцію, яка забороняє. Ірану протягом восьми років будь-кому постачати будь-яку зброю, дальність якої сягає більше 300 кілометрів. До цієї зброї, в тому числі відносяться дрони. Ось ці камікадзе, чому зараз це питання розглядається на радбезі, вже було закрите засідання, на якому а, доповідали експерти ООН, в тому числі китайським представникам, надавали докази, які підтверджують, що саме Іранці поставки здійснюють, що поставки здійснюються після 24 лютого, а не до 24 лютого, і від Відповідно, я так розумію, що зараз до от Іран е,, не буде постачати ракети до того моменту, доки. Не буде закрити цей дипломатичний трек на радбезі. ООН. і тут якраз знов ж таки всі очі будуть прикуті до Китаю. Що буде робити Китай? Або Китай кінцево а, зніме з себе всі маски і продемонструє, що він підтримує постачання Іраном Росії цих ракет. А це буде китайська вже підтримка, це буде не нейтралітет. Тобто, це не не можна буде вже трактувати навіть нашим китаїстам, які фінансуються з Пекіну, з наших інститутів китайських. Yeah. Як нейтральна позиція Китаю, це за чітко буде видно, що це не нейтралітет, і це буде видно для всіх. Відповідно, ось тут зараз Китай стоїть перед вибором. І можливо, якщо дійсно ця зустріч на G20 між Байденом та Сі відбудеться, тому що знову ж таки вона досі не підтверджена і може бути всяке, але все ж таки я думаю, що вона відбудеться. То там якраз це питання і буде перед Китаєм стояти. О те, що з чого ми з тобою починали, чи буде далі Китай підтримувати цю дестабілізацію, чи не буде, і як він відповідним чином буде. Вчиняти вже в подальшому, тому а от якщо вже цей трек не спрацює, то тоді дійсно останній варіант це надання нам необхідного озброєння без обмеження а, дальності його дії для того, щоб ми могли ефективно боротися з цими ракетами. Ти кажеш про те, що а, Іран пішов далі, ніж Росія, я тобі скажу більше. А програма балістичних ракет Ірану одна з найкращих на близькому сході, тобто на близькому сході складно знайти країну. Ну якщо ми не беремо для прикладу Ізраїль, той самий. У якого така сама а, потужна програма балістичних ракет? І ось останнє випробування Іран провів в суботу. Він знов успішно запустив ракету носія супутника. Це третій успішний запуск Ірану за трохи більше ніж рік. В минулому році вони запустили, в цьому році в червні, і це вони третій запуск зробили. І а, Вашингтон зазначає, що ті ракети балістичні, які Іран запускає, начебто носії супутників, насправді це ракети, які можуть переносити ядерну зброю. Тому фактично Іран зараз. Демонструє, що він не просто має майже достатньо ядерного матеріалу для того, щоб виготовити ядерну зброю, а що він вже має ракету, яка спроможна її нести. Що найменше він третій успішний запуск цієї ракети зробив. І знов ж таки велике питання: а чому у Ірана ці запуски стали успішними? Якщо до цього Іран проводив запуски палістичних ракет оцих, які носії супутників, у нього вони були неуспішні. А останні трохи більш ніж рік вони стали успішними. Росія, Китай. Так, і це також питання для до ООН і до світової спільноти. Скільки ми будемо дивитися на Китай як на нейтральну країну? Ні, не, так ти, і ти розумієш, що прикол? прикол? Я з тобою погоджуюсь на 100%, Проблема в іншому. Мене хвилює те. Ну тобто, дивись, я ж ну серйозно розраховувати, що Китай зараз каже: ну ладно, окей, поігрались і хватить. Ну ти все віриш? Китай зупинить Іран, щоб Іран не давав зброю Росії. Знаєш, мені здається, що сьогодні вже буде стояти. Якщо ми з тобою говоримо про блекаут Києва, ну чи не ті не тільки Києва, Києва? будь-будього Харкова до Дніпра, Львова там що завгодно. То ми вже говоримо з тобою про вторичні санкції на Китай. Ну я думаю, так. Ага. Тож, вже ну для прикладу, остання стаття видані Ройтерс, вона стосувалася звичайно північної Кореї, але ситуація абсолютно схожа. Ройтерс абсолютно серйозно пише, що Північна Корея планує сьоме ядерне випробування. Північна Корея провела рекордну кількість випробувань на своєму континенті, і чи не настав час для сполучених штатів накласти санкції на китайські банки, де відмиває свої гроші Кім Ін? Угу. Отаке От саме питання буде стояти і по Ірану. Я думаю, що тут вже питання не розмов, знаєш, не оцих всіх гри в хованки, а якраз вторичних санкцій. Тому що якраз блекаут це та історія, яка абсолютно гідна того, щоб говорити про вторинні санкції. Тобто, коротше, нам залишається перехопивши тихання, чекати зустрічі Байдене Сідзінпіня виходить. Якщо ця зустріч буде, то так. Якщо її не буде, то нам варто чекати з одного боку посилення тиску на Китай, в тому числі санкційного а з іншого боку, постачання Україні зброї більш е, дальньої дії. І в тому числі, до речі, це рішення може обговорюватися вже на самому ООН, щоб це не було рішення Сполучених Штатів, для прикладу дати атакамси, А щоб абсолютно ті країни, які там сидять, щоб вони чули про те, що якщо зараз Україні не дати атакамси, то полетять іранські ракети. Якщо полетять іранські ракети, не буде хліба, не буде, того не буде, того буде купа а, біженців в Європі. А це означає, що всі інші мігранти і біженці вони ще більше відійдуть на другий план. Вони сьогодні вже ночують в коробках в Брюсселі, в картонних. А завтра їх взагалі туди пускати не будуть, тому що там українці. Ну тобто, кожна ж країна розуміє наслідки для неї, які будуть, якщо в Україні буде блекаут. Не треба думати про те, що блекаут в Україні не відобразиться на Африці, не відобразиться там на Індонезії і так далі. Кожна країна заплатить за. Нього свою дуже дорогу ціну, як ти думаєш, ну, наскільки світ це розуміє? Ну от з того, що ти бачиш, читаєш і там відслідковуєш. Враховуючи те, що світ а, втримав Росію від застосування хімічної зброї, поки що, да? окей, ми можемо говорити а, біологічної зброї, ядерної зброї в Україні. Я цілком вірю в те, що світ може втримати від цього. І дивись, і від ЗАЕС вже втримали так, Росія ще на ЗАЕС, Так, ми розуміємо, що вони ще грають свої небезпечні ігри, але все одно, ну, тобто, ми бачимо, що ситуація вона наскільки вона може бути стабільною в таких умовах, вона більш-менш стабільна. Тому світ має вплив на Росію. Світ розуміє наслідки. Дивись, вони ж змогли примусити Росію, щоб зернові коридори працювали. Наскільки Путіну не вигідна робота цих зернових коридорів? Ну він давай говорити чесно, він ж майже нічого з цього не отримає. Тобто нічого. Він так і так продавав би своє продовольство. Але він все одно вимушений а, обтікати, обтікати, а, публічно обтікати, обтікати від того, як його всередині своя партія яструбів а, вибач у. Як весь світ дивиться на нього, як на ну, повного дятла, який спочатку говорив, я тут нікому нічого не дозволю, а потім сказав: Ну ладно, якщо ви так просите. Mm -hmm. Але все одно він випускає кораблі. Так? Тобто, так само світ буде тиснути з приводу блекауту. Ну, я тобі скажу, що не випускати кораблі йому просто нічим. Давай от прямо скажемо: якби Росія могла. Зірвати зерновий коридор силовим шляхом, вона б це зробила. Ні, ну вона може, звісно, там взяти калібр, запустити по кораблю, але враховуючи той факт, що зараз там працюють масово вже кораблі і не, і не тільки турецьких власників, а з турецькими прапорами, тобто то це турецький корабель. Ну, я думаю, що Путін просто розуміє, що ну, ну, Чорноморський флот Росії покосаний в говно. Я вибачаю за просто речі. Відповідно, що то там реально вони зробити не можуть, тому що як тільки вони вийдуть з Севастопольської бухти і підуть ближче до, до Західного берега Крим їм просто прилетить щось в бачину, і на там все закінчиться, розумієш? Так так само їм прилетить в бачину за блекаут, тому що наслідки блекаута це буде ще гірше, ніж наслідки непрацюючого зернового. Це правда, це правда. Ну що ж, ми, ми це все скоро перевіримо <смір> на власних оселях. І от у мене таке питання. Тепер хочете перейти до візиту товариша Шольца, а потім вже про вибори в Америці. Так от е, хоча, власне, я забув, якщо ми вже про Іран говоримо. Поясни, будь ласка, якщо можна, знову ж таки, яка ситуація в Ірані? Чи вона розвивається, чи є шанс на повалення режиму, що там з, е, ну, скажімо так збройними боями, які йдуть, і так далі? Ну тобто, розкажи, будь ласка, от саму картину, щоб ми розуміли, що по протестам що там відбувається. Так, ситуація активно розвивається, дуже активно. Протести не вщухають навпаки. Вони ще більше активізуються. Це набуло всіх вже ознак революції, тому що є і вимоги о, у протестувальників. Є вже і певні їх речники, які говорять. Поки що звичайно це здебільшого опозиція, яка за кордоном, але все одно а, є а, партизанський рух, тому що позавчора або вчора, або позавчора, якщо я не помиляюся, був перший збройний напад на об'єкт квір. А, вони продовжують вбивати сили режиму. Тут вже вони а, майже вдвічі перевищили максимальну кількість а, сил режиму, які були вбиті за будь-які протести в Ірані з моменту ісламської революції. На першій лінії протесту у нас залишаються жінки та молодь. А молодь це школяри і підлітки. Середній вік заарештованих 17 років. А, заарештовано вже більше 13 тисяч осіб. Не дивлячись на арешти на вбивство, вбито більше 400 людей, це що найменше, тому що насправді цифри набагато вищі. Вони все одно виходять, молодь. А чим більше молодь арештовують, чим більше молодь кутують, чим більше молодь вбивають, тим більше їх виходить. Вони абсолютно безстрашні. Тобто, вони так і заявляють, що ми готові померти за Іран. Ми пожертвуємо своїм життям за Іран, тому що ми знаємо, що нас нічого не чекає в майбутньому. Тобто, нам краще померти, ніж жити тим життям, які нам пропонує клірикальний режим. Тобто, між клірикалами та поколінням цим молодим іранцям вже настільки величезна прірва, що її неможливо заповнити, а, а ну, е, взагалі. Історія в тому, що більша частина населення Ірану сьогодні якраз молодь. Тобто вони дійшли до тієї демографічної ситуації, коли більше більш ніж 80 мільйонної країни це молодь. Тому а, зараз батьки активно долучаються до цих протестів. Оці батьки, які виховували своїх дітей в дусі, того що не треба протестувати, не треба йти проти режиму, не треба критикувати, тому що ай-яй тебе заарештують. Сьогодні ці батьки виходять на вулиці стоять. Поряд зі своїми дітьми, тому що вони розуміють, що діти все одно вийдуть протестувати, і єдиний варіант врятувати їх життя це стати поряд з ними і протестувати. Протестують матері за своїх доньок, батьки за своїх доньок, за своїх дружин, за своїх матерей, за своїх онучок. А старі, молоді, богаті, бідні. Ті, які вміють читати, і ті, які не вміють читати, ті, які живуть на кордоні з Афганістаном, і ті, які живуть на кордоні з Азербайджаном, і ті, які живуть в Тегерані, тобто це така абсолютно масова історія. Режим почав називати протестувальників терористами. Звичайно, ця тактика не працює. Останні дні він дійшов вже до маразму. Вони вже називають їх представниками іділ. Тобто, вони говорять про те, що Сполучені Штати створили в Ірані альтернативний іділ. Саме угу і Протестувальники це представники її ділу. А протестувальники в обмін називають тих, кого вбив режим, мучениками. і це взагалі найбільший такий потужний удар по режиму. Це якраз свідчення того, що революція переможе, нікуди вона не дінеться. Тому що мученики – це те, що прийшло з ісламської революції. Богдана 78-89 року. 40 років режим виховував 80 мільйонів іранців в повазі до мучеників. Пам'яті до цих мучеників в символах ісламської революції, і сьогодні протестувальники вони взяли всі символи ісламської революції, і притягнули їх в цю революцію, уявляєш? Тобто, це вже настільки стійке, це вже настільки ціннісне, фундаментальне, що режим з цим нічого не зробить. І зараз режим вже приходить до того, що чим більше вони вбивають протестувальників, тим більше протести, тому що кожне похорон вбитого це новий протест. Це люди, які ще більше людей виходить ховати. Потім на 40 днів ще більше людей приходить прощатися, і кожна вби, кожен вбитий іранець. Це оці величезні похорони, які перетворюються в підпали, які перетворюються в те, що протестувальники захоплюють адміністративні будівлі. Вони вбивають представників квіру, і це вже доходить до того, що Сили режиму, що відео там знімається, показують, як один з офіцерів говорить іншим про те, що а, ви не думаєте, що ви так можете довго пітляти, що протестувальники кожного з вас знайдуть і вб'ють як курку. Тому ось приблизно що відбувається в Ірані. Ну, окей, а ну скажімо так, чи можна говорити про хоч якусь втрату керованості? Про те, що цим дійсно ну ці протести можуть зиматити, наприклад, цим тварям із квір поставляти Росії зброю. Тому що, вибач, опять же, на днях два літака проділо, і це вже підтверджено із Тегерана в Москву. Не знаю, що було в цих літаках, але ну підтверджено. Вони навіть ці на транспондери не вимикають. Я вибачаюсь, уже коли, коли навіть літають. І це там як как поя, або як там ця ейр, яка завжди возить якраз дуже часто нелегальні вантажі. Цього блюдечного квір розумієш. І на на якісь там протести, вони все одно своє роблять, розумієш. Богдан, це має відбутися питання строків. Звичайно, важко говорити про будь-яку революцію, досягнення нею певних точок, да, в яких режим Розкладається до певного рівня, а говорити про якісь строки, про якусь там часову лінію. Але на сьогоднішній день, як для того, щоб говорити, як, а, наскільки квір а, тримає керованість, наскільки взагалі Іран тримає керованість, то сьогодні вони а, то вони почали підтягувати Хезболу, тобто вони витягувати почали сили Хезболи з Сирії, з Лівії для того, щоб розганяти протести, тому що пропускної здатності їх сил не вистачає. Зараз вже опублікували також вчора, по-моєму. Посвідчення проксі в Афганістані, іранське те проксі, яке в Авгафганське іранське проксі, яке в тому числі і в Сірії було залучено до Асада, і в Афганістані вони працювали. Тобто, вже ми розуміємо, що Іран своїх проксі з Афганістану витягує. Я так розумію, що дуже близько той час, коли а, у них не буде вистачати ні сил, ні можливості для того, щоб допомагати комусь назовні. Вони будуть зайняти своїми питаннями. Але ось коли це відбудеться, знаєш завтра, через два тижні чи через три місяці, тут важко сказати, тому що революція ти знаєш і режими це дуже непередбачувані процеси. Вони довго тримаються а потім в один момент вони а, рушаться просто на очах. Ну, дай Бог, щоб так воно було. Хоча я, я тобі скажу відверто: ну, я не знаю, що має зробити Іран, щоб український народ забув те, що було зроблено за останні дні. І знаєш, ну, типу, ну коротше, ти, ти розумієш. Да? Я погоджуюсь з тобою, що треба проводити, ну, скажімо, серйозну таку лінію розділу між звичайними людьми і цим квіром, але ну. Такі речі не забувають. Так, знаєш. Нам сьогодні вигідно підтримувати іранську революцію? Вигідно, безумовно Для на 100%. сто сьогодні Іранська революція це а найкоротше. Ну дивись, у нас є або Китай, або іранська революція. Це правда, це правда. Та мені здається, що тут ми маємо виключити всі свої емоції, фантомні болі і так далі. Ну ми ж ти ж розумієш, да? тобто можна довго розмірковувати про те, хто в чому винен, і кожному з нас є що пред'явити. І немає насправді народу. Мені здається на земній кулі, знаєш, як з якими ми не можемо один одному щось пред'явити, чому але ну, ну вони естонці, наприклад. І... Що ми можемо естонцям пред'явити? Тільки тільки подякувати за допомогу. Естонці можуть нам пред'явити. Що наприклад, а ну да можуть. Можуть, це правда. Тут ти права. Oh. <laughs> Зараз нам потрібно підтримувати максимально іранський народ, саме іранський народ у боротьбі проти іранського режиму. Тому що якщо іранський народ чим швидше іранський народ переможе, а тим швидше у нас закінчиться проблема з Іраном, і ми зможемо зайнятися північною Кореєю, тому що потяги звідти вже йдуть. Ну на жаль, да і ні. Ну це дуже очікувано. Артилерійські снаряди це, власне кажучи, говорилося. То що в Росії вже починається снарядний голод. Вони насправді не, не готові ні до якої вій... війни військовій вибачаюсь і. Корея буде поставляти артснаряди. Ну, єдине, що правда, ми не так давно там з Пашою Нарожним якраз цю історію аналізували, що ж може поставити КНДР. Ну, чесно кажучи, таке собі вона може їм поставити. Ну, менше з тим, їм же треба чимось стріляти, будуть стріляти. Добре, хрін би собі з ним, то будемо потім розбиратися. Чесно кажучи, артснаряди КНДР мене набагато менше хвилюють, ніж ракети Іран, чесно тобі скажу. От. Але... Да, на жаль. Але тепер давай повернемося до. Перед тим як іти там до американських вибори, хочеться ще обговорити от історію з перед днем цієї G20 і те, що в Китай поїхав Олаф Шольц, канцлер Німеччини, дуже неоднозначний візит, який мав дуже такий скандальне паблісіті. Я б сказав, і в самій Німеччині і в Європі. От ну, але абсолютно очевидно, чому він туди поїхав. Він туди явно їздив захищати гроші великих німецьких концернів, тому що треба не забувати, що Німеччина перемудрилася підсісти не тільки на російську голку газу, а ще й на китайську голку виробництва. Тому сенсі, що дійсно Німеччина була чи не найголовніша країною, яка попереносила все, що можливо на виробництво в Китай. Ну а тепер вона стала великою жертвою того, що там відбувається і ковідної історії. Тому що як тільки Китай хоче, там вони закривають там на місяць, два-три тупо всю провінцію, умовно кажучи, де, наприклад, є завод, і завод стає жертвою цієї історії. Відповідно, німецькі концерни несуть величезні збитки. Плюс є ще другий момент: банально, китайці, люди, які навчилися щось робити самі. А тепер вони починають вичавлювати з тих підприємств вже німецьких власників. Ну і враховуючи ну скажімо, гострі стосунки, то це приводить до того, що німці реально попали як как какурвошіп, як то кажуть. То поясни, будь ласка, що він туди їздив, про що він домовився, що про це говорять, і може це зрада, може німеччина тут вирішила домовитись сепаратно з Китаєм, і от це от все. Чи зрада поїздка Шольца так зрада? А чи призведе вона до якихось фатальних наслідків? А, ні, я сподіваюся, що не призведе, тому що я все ж таки вірю в мудрість і Європейського союзу і Сполучених Штатів, і все ж таки в спроможність Німеччини, ну хоча б вже після того, як вона відгрібла звідусиль. Тому що насправді Шольц а, він вже отримав ти абсолютно правий, і в самій Німеччини, Німеччині і від опозиції, і від власного народу і від європейців нормально, і навіть від Макрона, тобто ну ти уяви, да, до якій стадії треба було дійти, щоб навіть Макрон його критикував за умиротворення і за надто м'яку позицію з приводу Китаю про те, що не можна так їздити до Сідзінпіна одразу після інаугурації, що це сприймається як легалізація, що не потрібно туди їздити самому, тому що мають переговори. Мори з Китаєм вести, вестися з одного боку Європейський Союз з іншого боку Китаю, тому що коли ти 27 а, розмовляєш з Сі Цзіньпіном, то це одна твоя переговорна позиція. Коли ти один розмовляєш, відповідно, це інша. Ну і зрозуміло, очікувано з Вашингтону і з індитохокеанського регіону на нього подивилися дуже дивно, настільки дивно, що Штайнмаєр терміново полетів в ці ж дні в Південну Корею і в Японію з візитом для того, щоб хоч якось перебити весь цей негатив. Але я сподіваюся, що фатально воно не закінчиться, тому що ну перший такий такий найгостріший, мабуть, наслідок, який міг би статися, це розкол всередині європейського союзу, тому що дійсно вони почали між собою дуже сильно сперечатися через цей візит. Але ну як зараз я спостерігаю, мені здається, що європейський союз у них вистачило мудрості все ж таки це пройти. Друге, звичайно, сам по собі Шольц він почав після цього візиту намагатися врятувати ситуацію, вже розуміючи, що. Що він нічого з нього не отримав, окрім вибач, смішно вакцину для німців, які проживають в Китаї Pfizer. Тобто, от результат єдиний з того, що я публічно от побачила, да, який можна по, -по, -по, по потрогати да цього візиту, це те, що Сі Цзіньпін дозволив німцям, які проживають в Китаї, використовувати вакцину Pfizer. Ха а, при цьому Шольц після візиту, вже нарешті, він зібрав цей бізнес і сказав їм під час вечері, що вони мають готуватися до того, щоб а, диверсифікувати. Своє свій бізнес, своє виробництво, і що вони не мають залежати від Китаю так само, як вони залежали від Росії. Він сказав, що це питання, яке нагальне, яке потрібно зараз вирішувати. Хоча, звичайно, там його представники в уряді говорять про те, що якщо подивитися реально на ситуацію, то це займе 10-15 років. Ну і самому європейському союзу також важко позбутися від цієї залежності, тому що 90 плюс відсотків рідкоземельних, для прикладу матеріалів європейський союз експортує з. Китаю і щоб налагодити видобуток і все інше в ЄС, тобто це це роки, це там не місяці. Але все ж таки він про це сказав і це вже позитивно. Історія про ядерну зброю, яка є популярною в українських медіа, та й в багатьох насправді західних медіа навіть вона зайшла. Ну це взагалі смішно, чому тому, що по перше. Китай ще 26 го якщо я не помиляюся жовтня, міністр оборони Китаю говорив з російським колегою і Вашингтонський інститут вивчення війни зазначав, що якраз тоді Китай передав чітко російським. Колегам своїм, що ядерна зброя не є варіантом для використання в війні в Україні. Тобто, насправді ніякої нової обіцянки від Китаю Шольц не отримав. Більш того, якщо хоча б через те, що Шольц, як лідер четвертої економіки світу, як член G7, член НАТО, член Європейського Союзу, перша економіка ЄС, завдяки своєму візиту, отримав від Сідзінпіна, хоча б хоч якесь мінімальне засудження Росії, або хоча б згадував, Слова Росія Ну можна було б зрозуміти. А насправді от навіть ті е цитати, які були і Сі Цзіньпіна, і Китайської комуністичної партії, і уряду їх прем'єр-міністра, який там навесні вже йде у відставку. А всі ці цитати вони навіть не містять слово Росія, тобто вони вони звертаються щодо недопустимості використання ядерної зброї до всього світу і називають ядерні погрози Росії а ядерною кризою Євра, в Євразії. Ну тобто, знов ті самі мантри, тому насправді, оць, цього ядерного результату Шольц там не отримав. Це виключно намагання Шольця себе виправдати економічні. Ні, тобто, ну я вибачаюсь, мені здається, все одно це в основному було про бабло, причому бабло великих німецьких концернів. Я в ну я в цьому не те, що не сумніваюся, просто ті, хто ну мені здається, не розуміє, для чого він туди поїхав, ну напевно, не розуміють структуру німецької економіки і ті реально структурні проблеми, з якими вона зіштовхнулася через цю всю кризу, яка зараз відбувається. Богдан, я так розумію, що по економіці він також нічого не отримав з того, що він очікував. Чому тому що якщо б він отримав, ну, хоч якийсь результат, який його мінімально, хоча б задовольняв, то ні в якому разі не було б ситуації, коли він би збирав німецький бізнес і їм робив таке суворе попередження, і уж тим більш. Його а, радники не випустили б це в Reuters, тому що про цю зустріч Шольца з німецьким бізнесом написав Reuters і написав з посиланням на радників Шольца, тобто це був абсолютно контрольований витік інформації. А, зрозуміло, що ця комунікація вона не є. А, Приємною для Китаю, ми з тобою знаємо, як Пікін реагує кожного разу агресивно, коли його недобре згадують в медіа. Нещодавно були ж конфлікти, коли Пікін вимагав від лідерів європейських країн, вимагав, шантажував, щоб вони інтерв'ю своє відкликали з засобів масової інформації, де вони критикували Китай. Тому я думаю, що економічно Шольц також не отримав результатів. Ну, чесно кажучи, не зрозуміло було. Ні, ну зрозуміло для чого, але достатньо, ну скажімо так, передбачені результати, чи німці збиралися знову пограти на якихось протилежностях між Америкою і Китаєм. Мені просто цікаво, ну, тобто, а що можна було очікувати зараз? Я от... Тобто я розумію, чому, але не розумію для чого. От я б сказав так. чесно А кажучи. для чого був Північний потік? потік-2»? ні, тут якраз я можу зрозуміти, ну, давай цинічно говорити. Ну от постав себе на місце. Скажімо так, німецького там будь-кого лідера фінансово промислової групи і так далі. Тобто, чи був вигідний при буквально ще там того, що було 5 років тому у світі Північний потік? 2, безумовно, на 400%. Тобто вони продовжили отримати величезну конкурентну перевагу, які дозволяли німецькій нафтохімії, хімії, автопрому і так далі. І багато чому решта отримувати ресурс, який дозволяв їм робити дешевше ту продукцію, яку вони там якою вони завалювали світ. Ну, це був фактично мотор цієї німецької економіки. Ну, Звісно, вони це робили. Вони плюс все-таки давай. Я абсолютно не те, що я не захищаю Ангела Меркель. Я вважаю, що ця людина має, ну, на жаль, засудити її навряд чи можливо, але вона має дуже серйозну моральну відповідальність за нашу війну. Це вона багато в чому викохала, випистувала Путіна в такому вигляді. Але з іншого боку. Ну, от якщо так спробувати відійти від емоцій. Ну, от коли вона говорить, що ви не розумієте, я, мені не, я не за що не буду вибачатися, тому що, мовляв, тоді була така ситуація. З іншого боку, хто міг повірити до 24 лютого 2022 року, що дійсно таке можливо всередині Європи почати повномасштабний військовий конфлікт? Там, не от от нашу гібридну тяганину, яка була до 24 лютого, на жаль, на Донбасі. Якби ми, ми то розуміли, що це війна. Мало хто це розумів, розумієш? Росія ж все одно гралася в гібридність, вона ж не визнавала, що там вона є. Ну, а багато кому це було вигідно. А тут просто прямо уже от, ніхто не міг повірити. Навіть вона не могла в це повірити. Я її не захищаю ні на секунду. Я просто зараз намагаюся зрозуміти, ну, скажімо так, образ мислення. В даному випадку німецької еліти, ну хто міг подумати, що Росія таке зробить? От, хто міг уявити, що при здоровому розумі можна взяти і перекреслити все, що ти робив 20 років, перекреслити всі напрацювання за 40 там 50 років і зробити таке? Ну ніхто не міг повірити. Тому я їх не виправдовую, але я можу зрозуміти цей хід мислення. Чи ти не погоджуєшся з таким аналізом? Так, ми можемо з тобою такий самий хід мислення зараз вибудувати по Китаю, тому що насправді ми дивимося спрощено знаєш, на історію з Китаєм, а Китай це багато різноманітних залежностей сьогодні Німеччини. І якщо прямо сьогодні Німеччина одночасно з тим, що їй підбили одну ногу, яка стоїть на дешевих російських енергоресурсах, їй підб'ють другу ногу, яка стоїть на експорті з Китаю і на імпорті, на експорті в Китай, і на імпорті з Києва. Саме так. категорія товарів ти То уявляєш, що буде з німецькою економікою? так. От власне, от чому Шольці поїхав до Сідзіньпіня? Саме тому, що він це розуміє, але я не розумію, що він у нього витриргавець в результаті хотів. От що я не можу зрозуміти. Тобто, надія помирає останньою. Ти ж знаєш. Ну тобто, можливо, він розраховував, що він ти ж дивись, він поїхав одразу після інаугурації. Тобто, це ж е, е, перший лідер насправді. Західної країни демократичної, який поїхав до Сідзінпіна після інавгурації, він був першим лідером, який поїхав до Сідзінпіна G7 а після пандемії, тобто, це ж також дуже важливий візит. Він поїхав без Макрона. Він поїхав один. Він поїхав посварившись зі всім світом. І відповідно, мені здається, що Шольц очікував, що Сідзінпін оцінить оці його важливі поступки, які він зробив. Оцінить ті втрати репутаційні, які поніс Шольц, ці пропагандистські переваги, ті легітимізації китайського режиму, які надав Сідзінпіну Шольц. І в обмін на це він також піде німецькому бізнесу на поступки і подовжить їх смерть. Але ну, це знову ж таки така чергова помилка німецького канцлера. Тільки раніше помилялася Меркель, зараз помиляється Шольц. Ну, да. ну і ще одна тема, власне, яка, ну скажімо так, багато людей я знаю дуже тригарить на цю тему. Вибори в Америці мовляв, от республіканці виграють, с**. 7... Вон там Марджель Тейлор Грін обіцяла, що ні копійки в Україні. А, правда, на мій погляд, демократи на подібні заяви абсолютно тупі, дуже красиво відповіли, в тому числі і хорошим розслідуванням по Бучі, черговим, яку зараз дуже активно Демократ... ЗМІ, які, так скажемо, підтримують демократичну партію, зараз прекрасно розігрують цю партію, де кажуть, ну подивіться, ви хочете голосувати за партію, яка підтримує отаких от ізвергів? Ну, ну тобто, камон, ребята, це вже навіть не про демократію, це просто про те, що це не і так далі. Коротше, при цьому ми бачимо, що всі американські і представники всіх партій, і республіканців, тому числі, до речі, говорять, що ні про які там про зменшення підтримки в незалежності від виборів не буде, і ти мова в жодному разі. От ну, скажімо, що нам очікувати від цих виборів, чи є смисл цього боятися? Тому що, ну скажімо так, великі прихильники, тільки демократичної партії, теж завжди кажуть, що все про республіканці нам буде срака. Так буде чи ні? Слухай, варто боятися того, що по світу крокує оці П – поляризація, популізм і постправда. Оцього варто боятися, і сьогодні ми бачимо там в певних проявах. Це на виборах в Сполучених Штатах, коли дійсно абсолютно брехливі теорії змови, ну такі, такі маргінальні, такі тупі. Вони стають мейнстрімом. Оцього варто боятися. Боятися того, що переможуть в республіканці, для прикладу отримують більшість там в Сенаті або в Палаті представників, або і там, і там з точки зору допомоги Україні. Ні, я не думаю, тому що більша частина республіканців вони підтримують допомогу Україні. Так, в республіканській партії є оця час частина Маргінальних елементів про Трампівських, які говорять про те, що все допомога має бути припинена Які постять у ці фотографії, вибач з Зеленським на шесті, тимо, можливо, бачив це син Трампа, і там оці гроші кидаються, все інше. Тобто, є звичайно такі, але вони в меншості, тому можливо, допомога буде йти трохи повільніше. А тому, що знову ж таки республіканці виступають за контроль, можливо, допомога буде йти а, в трохи меншому розмірі, але я не думаю, що це там буде якісь катастрофічні. Слухай. Ні, а можна я тебе на секунду, вибач, ну в чому? тому що я, наприклад, навпаки, зустрічав таку думку, а не буду казати серед профільних людей, що насправді, ну, от якщо розібратися, от, наприклад, ті ж 40 мільярдів, які були виділені нам, там ж досправді ну, величезні гроші йшли не, не власне на Україну, на різноманітне забезпечення і так далі. І республіканці говорять, що да, ми не хочемо менше давати Україні, ми хочемо менше оцих грошей повідрізати. Бо вони кажуть, бачите, оці гроші йдуть на демократів. Давайте ми їх відріжемо. Україні давайте будемо давати. Допомогу, мовляв, бла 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 і так далі. А оце пожалуйста не треба. Ну знову ж таки, за що купив? За те продаю. Як тобі така думка? ні? Ні, вони саме критикують, вони саме говорять про воєнну допомогу Україні. Вони вимагають більш суворих засобів контролю в Пентагоні, в Конгресі. Вони вимагають більш суворих засобів звітування, відстеження зброї. Вони вимагають більш свідомої поведінки відповідальної України. Вони вимагають в обмін на допомогу, яка надається більше впливу на Україну. Тому тут, якби це трішки не зовсім прав правда, те, що ти там, те, що ці люди це трошки маніпулятивні, да, ось такі слова і оцінки. Але ну тобто, це все одно ми не говоримо з тобою про припинення допомоги. Ми говоримо з тобою про те, що вона може трохи уповільнитися, вона може трохи стати меншою, але все одно це катастрофа. Ти розумієш, якщо вона почне. Це катастрофа. Європейський союз чудово розуміє, що це може бути можливим наслідком. Британці це розуміють, і саме тому сьогодні активно ти диви останні місяці, скільки Вашингтон аж європейський союз, пінав його і говорив: Давайте, давайте, підключайтеся, ви маєте на себе взяти значну частину допомоги Україні і вони потрішечки, потрішечки це беруть і розкачують. Тому навіть якщо там частково зменшиться, то європейський союз підтягнув. Тягнеться для того, щоб заповнити цю порожнечу. Тому я дивись, катастрофи не буде. Чому? Тому що для національної безпеки Сполучених Штатів невигідно, щоб Україна програла. Ну, тобто, це однозначно. Хто б не прийшов до влади, республіканці, демократи, ще хтось їм не вигідно програш України, капітуляція України і мирна мирова угода з Путіним, за яким Путін виявиться винагородженим за його агресію, тому що це буде підтвердженням слабкості Сполучених Штатів. А сполучені штати, хто б не був президентом, вони не люблять бути слабкими. Навіть ну, вибач, якщо ми з тобою згадаємо абсолютно дестабілізуючого і маргінального Трампа, насправді він так само хотів бути самим критим чуваком на планеті. Тому для нього там програти Росію це так само було боляче. Тому я не думаю, що більш того, ну треба розуміти, що законодавство сполучених штатів побудоване таким чином, що зовнішньополітичні питання це здебільшого прерогатива президента. А президент, як Верховний головнокомандувач, у них має дуже значні повноваження навіть без конгресу. Тому а, тут ще й їх вплив він по суті трохи обмежений. А, тут більше треба переживати про те, що а, республіканці можуть зараз ініціювати для прикладу, якщо вони отримують контроль а, над конгресом, вони можуть ініціювати розслідування по виведенню військ з Афганістану, ну як варіант. А, і це буде суттєво заважати. Адміністрації Байдена займатися питаннями України республіканці зараз можуть почати блокувати процедури призначення послів в окремих країнах. Перепризначення, заміни і так далі, і це також е, перешкоджатиме звичайно роботі Білого Дому в е, цій історії, да, в цій війні, тому що вона побудована суттєво на контактах на зовнішньополітичній політичній арені. Я б більше от в цей бік дивилася. Мені здається, там більше небезпека. Ясно. Ну що ж, будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Це звичайно да досить небезпечно. Який це тема, що знову почала вкидатися про те, що нібито там он судні Азета Ля Репабліка, італійська написала про те, що значить, нібито США і НАТО готові до перемовин з Росією після того, як ми відіб'ємо Херсон. Ну, Побачимо, чи так воно буде. Я сподіваюся, всі розуміють, що ніякого миротворення Росії не може бути, але життя. Покаже, дякую тобі дуже за розмову. Це була пані Агія Загребельська, голова Ліги антитрасту. Підписуйтесь на її YouTube і обов'язково на її Фейсбук. Тому що я думаю, настав час українцям дійсно нормально аналітично сприймати дійсність, а не через маніпуляції і якихось ноунеймів. No дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.